Долучитися наша журналістка Оксана Опришко. Також щодо того наслідків падіння уламків ракети у Оболонський район. Так, вона зараз там. Оксано, привіт. Розкажи, будь ласка, що там відбувається? Чи люди, головне, цілі? Вітаю, Олесю. Буквально годину тому росіяни здійснили чергову підступну атаку на Київ. Як і ми, мабуть, більшість киян, багато хто з киян, чули два потужні вибухи. Ми вже за цей рік повномасштабного вторгнення вже орієнтуємося і вже зрозуміли, що це були збиті дві ракети. І далі низка, десь 5-7, трохи таких тихіших, то, напевно, були вже шахіди. І буквально за кілька хвилин стало відомо, що уламок однієї з ракети впав на ось цьому пожвавленому перехресті. Ось дивіться ця махіна. Вона десь метр завдовжки, порозліталися її запчастини десь в радіусі кількох метрів, і впала вона саме посеред шляху у чотири смуги. Це диво, просто диво. Зазвичай в цю годину ранком об 11 десь цей шлях столичний дуже жвавий, але, на щастя, як нам повідомили правоохоронці, в цей день знову над Києвом, над Киян Бог. Ніхто, на щастя, з людей не постраждав. Так само нам повідомили правоохоронці, які тут працюють, що дивом не постраждала жодна автівка, хоча ось поряд можемо бачити, є із пошкодженнями автомобіль легковий. Ми спочатку думали, що саме він став жертвою цього уламку, але ні. Так, ось поправляють нас, тобто уточнили нам, що це напередодні тут була ДТП, і цей автомобіль просто учасник ДТП, яка сталася тут напередодні. Що тут відбувається? На цьому проспекті, звісно ж, працюють правоохоронці, слідчо-оперативні групи, бачимо фотографи, все фіксують на фото, на відео, виміряють відстань. Це, ймовірно, для наступних кримінальних справ. Ну і сам проспект можете бачити, перекритий на кілька кілометрів в одну і іншу сторону. Там бачите, червона стрічка натягнута, чергує патруль і нікого не пускає. В самому епіцентрі падіння, ну, тут також сюди не пускають людей, але деякі з перехожих, знаємо, наших цікавих людей, все ж умудряються якось пройти, аби подивитися, дізнатись. Ну, напевно, іще тут триватимуть слідчо-оперативні дії. А дозвольте, скажіть, будь ласка, скільки ще триватимуть слідчо-оперативні дії? Коли рух поновиться? Пару годин, так? Ну, можемо припустити, правоохоронці нам не кажуть, але можемо припустити, що ще кілька годин тут триватиме фіксація падіння цього уламку, і після цього рух буде відновлено. Олесю, ось така ситуація тут на проспекті, на місці падіння уламка ракети. Ворожу, далі тобі слово.